Продовжуємо тему Харківщини. Думаю, що і Сумщину зачепимо. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес», 92-га окрема штурмова бригада. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити і вас. Слава Україні! Героям слава! Давайте поговоримо з вами, звісно, про події, зокрема, на Харківщині. З того, що я дивлюся по військових, як вони коментують, вони говорять, що зараз ворог намагається промацати так наші там сили оборони. Вдалося стабілізувати ситуацію на Харківщині, але це точно не кінець. Як ви оцінюєте зараз ситуацію в регіоні? Що ви бачите? Я умовно поділив би на два напрямки, де противник мав частковий тактичний успіх на полі бою. Перший – це стрілече глибоке, де противника вдалося повною мірою зупинити. Противник поніс суттєві втрати живої сили в техніці, в інших засобах, які застосували для ведення ударно-штурмових дій. І, зокрема, силам оборони вдалося вибити противника з декількох позицій. І зараз іде прямо в ці хвилини, йде протистояння, в тому числі сили оборони намагаються виштовхнути з важливих для нас позицій противника, які він зайняв. Якщо казати про Вовчанськ, бої надзвичайно складні. Противник втягнути в міську забудову і має чітке завдання окупувати повною мірою. Не шкодувати боєприпасів, не шкодувати авіаційних бомб і застосовувати весь наявний свій потенціал для того, щоб окупувати Вовчанськ. Для чого це потрібно противнику? Ви зараз можете звернути увагу, що з більшою активністю противник почав штурмувати і сам Куп'янськ. Це необхідно для того, щоб зайти в тил нашому групуванню. І в разі взяття міста Вовчанськ виникає достатньо вдалий плацдарм для подальшого просування в тил нашим військам. І паралельно вони намагаються бити по фронту, відштовхуючи до річки Оскіл, таким чином намагаючись окупувати Харківську область. І тим самим утримувати угрупування сил оборони на цьому вітинку. Чи має противник можливості, ресурс і спроможності відкрити ще один напрямок, до прикладу, Суми або будь-якому іншому місці в Харківській області, так має. Чи має противник можливості підігрівати ті місця, де мав частковий тактичний успіх? Так має. Які цілі завдання перед собою ставив противник? Перше, промацати оборону. Дійсно, він зрозумів, що у нас і як відбувається. Друге, це нарощувати зусилля там, де мав успіх. Противнику важливо підійти до адміністративних меж міста самого Харкова, тому що це буде завжди сховувати велике угрупування військ. І плюс по Вовчанську ми з вами проговорили. Тому так чи інакше, в найближчий період, на жаль, Харківська область буде дуже-дуже гарячою. А все це відбувається в рамках загального задуму. Противник має намір незмінний по Україні знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем. План окупації поділений по частинам. Першочергове завдання, яке виконує противник, це окупація Донецької та Луганської області, які для нього є пріоритетно важливими. Для того, щоб зреалізувати це повною мірою, противнику потрібна і Харківщина. Пане Юрію, які зараз загрози для Харкова? Вочевидь, Путін не буде змінювати своїх намірів і буде планомірно знищувати місто, як він зараз це робить? Окрема історія. Я, знаєте, коли ти починаєш дивитися на ту чи іншу ситуацію під різними ракурсами і усвідомлюєш настільки багато цинізму в людях, я просто поставлю три крапки, спробую коротко пояснити думку. Власне, дивіться, злітає російський літак, це по території України. Я почув десь цю тезу, можливо, президент озвучував чи десь прочитав. Злітає літак, який несе на борту смертельну зброю, яку напускає не тільки по критичній інфраструктурі, якою знищує українців. Паралельно злітає літак наших союзників для того, щоб ця ракета не залетіла на територію країн Північно-Атлантичного альянсу. Вони на своєму борту мають зброю, щоб на території України за рахунок одного пострілу над життям одної кнопки знищити ракету, яка вбиває українців. Дітей, жінок, про що ми кажемо в пресі. Але вони цього не роблять. Питання в чому? Питання в тому, що вони до вбивства українців мають таке відношення, як і кат-диктатор Путін. Тому що маючи ресурс, маючи можливості, вони нам не дають їх. Те, що зараз відбувається на Харківщині, стоять комплекси С-300, С-400, які щоденно довбають Харків, щоденно вбивають українців. У нас є зброя західна, якою ми можемо знищити ці С-300, С-400. У нас є зброя, якою ми можемо приземлити авіацію противника, який кидає каби. Але немає політичної волі, тому що цивілізований світ боїться. Боїться страшно Російську Федерацію спрокувати на будь-які подальші дії. Але вони забувають історію, страх,
породжує смерть, сміливість надає життя. Чому я повторюю цю тезу? Тому що якщо зараз не прийняти вольових рішень, якщо зараз не заткнути диктатора Путіна за пояс, він так чи інакше прийде і в їхні країни, і їхні сини та дочки будуть вмирати, і їхнє небо, на жаль, не буде мирним. Угу. Тому краще тут і зараз, доки ми воюємо основним своїм ресурсом людським, зупинити ворога і забезпечити безпековий фактор в усьому світі. Ми на поточний момент Сили оборони робимо все можливе для того, щоб бити ворога всіми доступними засобами. І на території Російської Федерації, до прикладу, засобами БПЛА, які застосовує підрозділ «Ахілес», довбаємо всі категорії військових цілей, які тільки можемо. І дякуємо українцям, що надаєте додаткове фінансування, за якими закуповуємо потужні батарейки, потужні приймачі, передавачі, залітаємо максимально далеко. Майже в сам Білгород є можливість залітати і бити там ворога. Дякуємо вам, друзі. Пане Юрію, так, а ваше відчуття особисте, так? Оця заборона, вона може бути знята найближчим часом? Так. Чи все ж таки так. Страх буде продовжуватися? Я впевнений в тому, що вона буде знята, але стільки це займе часу, 3 тижні, місяць чи півтора, і стільки загине українців до того часу. Це також залишається запитанням. Дипломати наші, українські, і діюча влада, і ті, хто був до того, але мають міжнародні контакти потужні, всі ж працюють в унісон. Для того, щоб донести думку, що друзі, наші партнери, дорогі, які ви мали нас захистити, бо ви обіцяли нам безпековий фактор, безпекові гарантії були. Друзі, так, у вас є зброя, яка потрібна Україні, і якщо ви її віддасте, ви не втратите в своїй обороноздатності чи оборонних спроможності. Якщо ви будете боятися Росію, Росія прийде в ваші домівки. Питання лише часу. Тому так чи інакше, ця думка, вона доноситься, і за моїм переконанням, заборона на застосування буде знята. Можливо, нам не дадуть можливості вражати цілі в районі Москви, але інші категорії цілей, я впевнений, що вдасться досягти того, щоб ми могли вражати на території Російської Федерації. А як вважаєте, от зняття заборони і один удар по території Російської Федерації? Одразу змінюється бажання Путіна просуватися далі? Ну, тобто, чи зразу це спрацює, ця заборона? Можливості. Як це відбувається? Стоїть комплекс С-300, С-400, які стріляє по Харкові. Вони так собі ходять, кулять біля С-300, С-400. В них ніяких проблем немає. Розумієте? Вони розуміють, що не прилетить. Знищується батарея комплексів С-300 і С-400, все, противник не може обстріляти Харків. Тим, кому треба буде виходити виконувати задачу на інших комплексах, вони будуть дуже добре думати, як це виконувати задачу, як їм розгортатися. Зараз противник ставить танчики, свою броньовану, легкоброньовану техніку, як на параді. Тобто, ну, в лісистці місцевості вони просто ставлять машину за машиною. На тимчасово окупованих територіях такого немає, тому що туди прилітає відразу. Тут ніяких проблем немає. Скупчення особового складу, вони живуть в наметах, там 90-100 кілометрів від лінії державного кордону з України. І взагалі все влаштовує, все добре. А тепер уявіть, що в якийсь момент починають горіти центри прийняття рішень, стоянки легкоброньованої броньованої техніки, артилерійські засоби, скупчення особового складу, протиповітряних засобів противника, РЛС-ок, засобів радіоелектронної боротьби і комплексів, які стріляють по території України. Плюс додатково з появою літаків F-16 або Петріотів, які ми просимо в німців, що типа, чуваки, у вас Петріотів найбільша кількість, яка є. Якщо ви одненьке дасте, нічого не відбудеться, а українці спасуть тисячі людей. Come on, guys! Ну, нам треба подумати. Комплекс Петріот приїжджає в Харків, мінус декілька літачків, сушок. Ну, пілоти вже будуть задавати питання своїм командирам, на які рубежі їм виходити, як їм обстрілювати. Тобто вогневий вплив по ворогу на території Російської Федерації зменшує наступальні спроможності противника, підвищує обороноздатність сил оборони і захищає цивільне населення України, яке, зокрема, проживає в місті Харків. Тому це рішення, так чи інакше, треба продавити. А чи може бути це рішення продавлено, зокрема, на глобальному цьому саміті миру, який відбудеться в Швейцарії? Там збереться чимало дипломатів, і я думаю, що там то ми і зможемо розказати і показати, що таке велика війна, що таке справжня ескалація. Можливо, після цієї зустрічі будуть ухвалені якісь рішення і зміниться ставлення інших країн світу до цієї заборони? Час та життя покаже. До прикладу, ми на своєму рівні, от, в рамках підрозділу бригади загалом,
максимально намагаємося комунікувати з засобами масової інформації, як українськими, і принагідно дякуємо вам за вашу роботу, що ви освітлюєте події, так і з нашими західними засобами масової інформації. Чому це важливо? Тому що таким чином ми показуємо весь час, що відбувається в Україні. Суспільство всередині цих країн відносно поінформовано, що у нас відбувається. Але треба жорсткі політичні рішення. Політики, які знаходяться в інших країнах, вони ж грають на електорат. Ну, в принципі, як і в Україні відбуваються політичні процеси. Але питання в тому, за рахунок засобів масової інформації, треба донести реально, що зараз це відбувається в Україні, і якщо це не зупинити в Україні, то згодом це може відбуватися в вашій країні. Це перше. І друге, самі політики також мають донести думку до тих, хто їх обирали, про те, що, друзі, наша безпека заключається в перемозі України. І знаєте, зважаючи на те, що пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки не з затримкою був даний, ну, але все одно його дали. Так чи інакше, цю думку вдається доносити. Тому спільна робота разом з вами, я впевнений, що цей результат забезпечить. Пане Юрію, якщо трошки поговоримо з вами про потреби армії, чому? Бо нещодавно була заява, вчора-позавчора, від заступника міністра оборони, який сказав про те, що на фронті є проблеми із артилерійськими боєприпасами і засобами радіоелектронної боротьби. Про це говорять і мої знайомі, які перебувають на фронті. Що ви скажете, якою є зараз потреба і в боєприпасах, і в РЕБах? Ну, зараз десь 1 до 5. Мається на увазі, якщо ми кажемо по пострілах, на один наш противник може влупити 5 разів. Треба звести, бодай, 1 до 3, 1 до 2. От якщо тобі вдасться забезпечити різницю, це вже буде дуже-дуже добре. Перші снаряди почали надходити на лінію бойового зіткнення, це об'єктивна реальність, правда, вже з пакету військової допомоги. Але максимальне накопичення відбудеться не раніше, ніж за 2 місяці, коли всі наші гармати почнуть стріляти максимально повноцінно. Що стосується засобів радіоелектронної боротьби, це величезна проблема. Поясню чому. Тому що приватний сектор в Україні, як це відбувається, це треба пояснити. Є великі реп-станції, які перебувають на озброєнні держава Україна, вони виготовлюються централізовано за рахунок державного оборони, державного замовлення. І поставляються війська. Паралельно їх ще купують волонтерські організації, фонди. Тому що держава все повною мірою не перекриває. Ну, як завжди у нас відбувається. Але так чи інакше, їх закуповують, поставляють. Їх знищує противник, на превеликий жаль, за рахунок свого вогневого впливу, тому що за ними полюють, тому їх весь час потрібно поповнювати. Але так чи інакше, в нас сталий на складних напрямках реп-захист за рахунок застосування централізованих станцій, він достатньо непоганий. Є відтинки, які, звісно, треба нарощувати спроможність, але загалом непоганий. Що стосується засобів портативної радіоелектронної боротьби, що мається на увазі? Це ті, які закривають от автівки зверху стоїть, для того, щоб півдрона в них паяла. Перекривають такі сполучення, закривають штурмові групи, в рюкзаках хлопці несуть, так? Ось ці от системи радіоелектронної боротьби портативні, їх потрібно весь час купувати нові. Чому? Тому що ми от перекрили цей діапазон частот, давимо противнику. Противник зрозумів, що ми давимо, перейшов на інший діапазон частот. Треба вже купувати нову реп-станцію. Ну і так далі, і так далі. Тому тут що важливо, що цивільний сектор зреагував набагато швидше, як високоманеврений боліт. Зразу є потреба, закупили, поставили фронт. Держава реагує, як, знаєте, такий танкер, дуже повільно розвертаючись. Але так чи інакше, це також відбувається. Тому насичення засобами радіоелектронної боротьби сил оборони відбувається гірше, ніж противника, але воно відбувається достатньо таки інтенсивно. Угу. Ну і наостанок ще хочу запитати. Ми тут з колегами вчора активно обговорювали, мабуть, ви бачили оцю світлину, там, де військовослужбовці розмовляють із ув'язненими. Вчора вона з'явилася в телеграм-каналі і заговорили про мобілізацію. Як ви вважаєте, от сам процес рекрутингу ув'язнених, який він дасть результат, як він триває, як ви його загалом оцінюєте? З початку повномасштабної війни в мене один взвод, це люди, які мали свого часу позбавлення волі за ті чи інші порушення закону, цілий взвод, який був. Маю вам сказати так, ті, хто мали статтю за щось пов'язане з фізичними нанесенням, скажімо так, травм, ну там, знаєте, бійка якась відбулася, посадили до в'язниці і так далі,
вони достатньо ефективно виконували завдання. Всі, хто сиділи по економічних питаннях, ну вони вже вийшли, так були позбавлені волі. Це люди, з якими служити неможливо. От шахраї і ті, які сиділи по економічних, просто неможливо. Чому неможливо? Тому що вони роблять все можливе для того, щоб взагалі жодним чином не приймати участь в бойових діях. Ну, в мене такий досвід в будь-якому випадку, mm-hmm. так? А роблять так, щоб, як кажуть, в військах, станом словом, зашаритись. Загалом, це ініціатива достатньо добра. Я певний, що у нас є командири, які спроможні керувати людьми, що позбавлені волі території України, і вони мають мати точно таке саме право захистити нашу державу, як і решта громадян. За винятку там певної кількості статей. Тому цю ініціативу загалом розглядає як надзвичайно позитивно. Тобто просто треба окремий підхід. Та, власне, як і до кожного. Я вам дякую. Дякую за вашу інформацію, аналітику. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку. Бережіть себе. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес», 92-га окрема штурмова бригада. Що ви думаєте, друзі, з приводу мобілізації ув'язнених, добровільної мобілізації? Пишіть нам, будь ласка, в нашому чаті, в Ютубі. Нагадую, що під цією трансляцією він у нас відкритий. Залишайте свої коментарі. І ви можете ставити питання до гостей нашого марафону. Я їх теж можу озвучувати в прямому ефірі.